Дмитро – активний користувач спільноти «Попутка Миколаїв». До початку повномасштабної війни чоловік не працював водієм жодного дня. Зараз, говорить, майже щодня безкоштовно возить людей, які вирішили виїхати з прифронтового Миколаєва. Хтось стоїть з автоматом на фронті, хтось там зараз воду возить, хтось людей. Ну, тобто, треба щось робити, аби допомогти людям, оточуючим. Взагалі, це починалося з родичів, рідних, близьких людей, а потім вже якось треба допомогти одним іншим. Перевозити людей Дмитро планує до перемоги. По тому, говорить, святкуватиме та допомагатиме повертатись миколаївцям додому. Будемо щось робити для того, щоб повернулися люди, розбудовувати наше місто знову, щоб воно стало великим. Про нього знав весь світ не тільки під час війни, а взагалі, тобто, коли це місто велике. Перша задача спільноти – оповіщення миколаївців щодо мостів, зведені або розведені. Коли актуально стало, що мост без кінця ж, ну, сводят, разводят, как и времени ж никто не знал. Вот. И тогда главный администратор Дмитрий вот, предложил группе, спросил, может быть, у кого-то, ну, кто-то видит там из окна мосты, кто может, ну, мол, помочь, чтобы быть администратором. Ну, думаю, раз я дома, а я учителем в школе работаю дистанционно, как бы, вот, думаю, у меня есть время, ну, почему хоть, как говорится, хоть какую-то лепту, да, внести в эту ситуацию. Згодом ця група стала неактуальна, бо загрози захоплення міста Миколаєва вже не було. Тому я вирішив перекваліфікувати його в попутка міста Миколаїв. Це безкоштовна група, де кожен водій або пасажир може залишити оголошення, звідки він їде, якого числа, скільки коштує поїздка та заставити свій номер телефону. Також ця група дуже корисна для тих, хто залишив тут тварин або документи, або якісь речі, він може цією групою передати в любе місто. Послуги, які надають учасники спільноти, можуть бути як платними, так і безкоштовними. Як зараз таке час, в яке хочеться бути полезним, хочеться допомагати, і всі люди повинні допомагати друг другу. Наша група «Попутка Миколаїв» абсолютно безплатна. В групі Мы размещаем объявления, в которых водители ищут пассажиров, пассажиры ищут водителей, и также помогаем передать посылки. Дмитро говорит, самоорганизация людей таким чином – найдієвіший способ допомогти. Ну, на мою думку, попутка Миколаїв – це найкорисніша спільнота Миколаєва, в принципі. Бо, ну, ще за часів коронавірусу з'явилися такі групи, і це було найкраще самоврядування миколаївців, тому що всі маршрутки, які не ходили, а людям треба добиратися додому з роботи, ну, по інших якихось справах, і тільки так люди доїжджали. На сьогодні спільнотою користуються майже 30 тисяч людей. Валентина Гурова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.